Сьогодні ми завітаємо на лекцію до Одеського художнього училища, одного з найстаріших навчальних закладів в Одесі і першого художнього навчального закладу в Україні. Історичною датою його заснування вважається 30 травня за старим стилем 1865 року. У 1965 році на честь 100-річчя з дня заснування училища йому було присвоєно ім'я відомого радянського баталіста, колишнього учня Одеського художнього училища Митрофана Борисовича Грекова. Воно стало називатися Одеським державним училищем імені Грекова. 21 листопада 2007 року Одеському художньому училищу імені Грекова повернута самостійність і колишній статус. Гість сьогоднішньої телепрограми – Суспільний університет Бобровський Сергій Петрович. Член Одеської обласної організації Національної спілки художників України. Викладач-методист Одеського художнього училища імені Грекова. Сідайте, будь ласка. Добрий день. Ви знаєте, мене звуть Сергій Петрович Бобровський. Сьогодні в нашому відділенні відбудеться лекція на тему, що собою представляє логотип і методика його виконання і вимоги, які до нього пред'являються. Ви знаєте, що суттєвою складовою учбового процесу на нашому відділенні є поліграфічний дизайн. А в поліграфічному дизайні досить велику увагу приділяють такому поняттю, як розробка фірмового стилю. Найголовнішим фірмовому стилі є логотип, з чого починається візуальна реклама кожної фірми чи підприємства. І логотип є основним в роботі над фірмовим стилем. Поняття логотип вперше зустрічається в грецькій етимології. Воно є похідним від слова «логос», що означає «слово». В свій час стародавні греки дуже залежали від логотипів, бо завдяки їм вони отримали різні повідомлення один від одного. Логотипи також почали зустрічатися і в стародавньому Римі, особливо на монетах, які карбувалися, то були зачатки логотипу як поняття. В 20 столітті логотипом вже стали називати стилізоване шрифтове зображення назви або саму назву фірми чи підприємства у такому ж накресленні. З історії також можна пам'ятати, що логотип – це більш сформований, сформульований товарний знак. І навіть зараз ми маємо логотипи, що прийшли до нас з 19 століття. Це всесвітньо відома Coca-Cola, фірма Tonet, гнучких меблів, які були зареєстровані ще наприкінці 19 століття. Ці логотипи пройшли би випробування часом, і навіть зараз, вже в 21 столітті, вони теж дуже виразні, і ми всі їх знаємо. Що можна ще сказати? Що, як курйозна така інформація, що деякі всесвітньо відомі логотипи, що і сьогодні існують, були намальовані не професійними дизайнерами та художниками, а керівниками фірм, які засновувались наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Помічниками їх, навіть декілька логотипів, зараз я точно не можу сказати, але були придумані бухгалтерами фірм, які починали свою діяльність. Сучасна історія логотипу і його брендингу бере своє коріння з початку другої половини ХХ століття. Першим офіційним таким цілеспрямовано зробленим і виконаним щодо усіх вимог, що до нього пред'являються, був логотип фірми Chase, який було створено на початку 1960 року. І він своєю виразністю і своєю накресленістю проклав шлях до сучасного дизайну
логотипу, який існує і в повсякденні. Ви знаєте, що я вам раніше казав, що там, в 80-х роках, коли почалась перебудова в Радянському Союзі, ми виготовляли логотипи вручну. Ми мали креслярські інструменти, це був циркуль, це був рисфедер, лінійка, і ми цю роботу робили вручну. Якщо потрібно було вносити якісь корективи чи зміни, все це повторювалось кожен раз руками і робилось безліч разів. Ми виконували цю роботу місяцями. Тепер же, ви знаєте, сучасні технології. Ви знаєте, що провідні дизайнери світу все роблять за допомогою комп'ютерів. Тому ми маємо добре вивчати такі графічні програми, як CorelDRAW, Photoshop, Adobe Illustrator, що скоротять час виготовлення цієї роботи до мінімуму. Тобто вам прийдеться робити вручну ескізи, я буду їх затверджувати потім, бо наша робота не тільки є теоретичний курс, а ми все робимо практично, як ви знаєте. І всі завдання ми будемо робити, як студенти інші, самі, і будемо все робити за допомогою комп'ютерів. І на завдання, які ми будемо виконувати, буде відведено не більше 2 місяців. Бо ці програми графічні дуже істотно скоротять час роботи над цим складним завданням. Тепер безпосередньо до розробки логотипу. Ви розумієте, що логотип є найістотнішим елементом в роботі компанії в рекламному процесі. Якщо дизайнер створить виразний логотип, що запам'ятовується, то компанії є більше шансів в конкурентній боротьбі за право виборювати ринки збуту чи заявляти про свою продукцію, щоб вона була якісною і гарною, і логотип є суттєвою складовою цього рекламного процесу. Ми маємо розуміти, що є певні вимоги до створення логотипу, тому я їх вам зараз перерахую і коротко охарактеризую. Тобто основні вимоги до створення логотипу. Логотип має бути виразним і незабутнім, щоб людина, яка побачила якусь продукцію, побачила оцей логотип, вона запам'ятала це і знала, що якщо вона прийде в цей магазин, вона може спитати конкретно от таку продукцію цієї фірми, і побачивши логотип, вона вже буде орієнтувати, що це те, що їй треба. Друге. Логотип має бути певним чином максимально унікальним, бо унікальність логотипу – це є його неповторність. Да? Як ми знаємо, що кожна людина є унікальна, і обличчя є дуже виразним її елементом. Отак і логотип – це обличчя продукції фірми. Також можна сказати, що логотип має бути значущим. Тобто сам знак логотипу інколи має відображати характеристики торгової марки фірми, яку він представляє. Далі. Бажано, але тільки бажано, щоб логотип був взаємопов'язаний зі сферою діяльності конкретної компанії. Але це не є самоціль, бо є логотипи, що мають прекрасну виразність, але це тільки графічний знак, який добре може запам'ятатись глядачеві, але він конкретної інформації не несе про діяльність чи продукцію цієї компанії. І одне з найголовніших – це масштабованість логотипу. Що це означає? Ви бачите, тут є приклади великих розмірів, які можуть бути зменшені, да? Можуть бути на візитках, можуть бути на конвертах, на бланках, але вони все-таки є виразними.
Логотип масштабованість дозволяє нам зробити його, наприклад, сантиметр на сантиметр, чи в білборді показати його розміром 4 метри на 6 метрів, але він свою виразність не втрачає. Тобто масштабованість – це є дуже серйозний такий принцип при виготовленні логотипу. Ми всі знаємо, що зараз час, коли головне – це професійність. Отже, логотип має бути професійно виконаним. Дилетантські логотипи мають дуже великі вади, тому ви маєте навчатись добре і робити роботу професійно, щоб вийти на ринок конкурентоздатними. Це дуже важливо для молодого дизайнера заявити про себе, про свою спроможність виконувати роботу професійно добре. Далі. Одна з вимог до логотипу – це його можливість виконати в чорно-білому варіанті. Бо ви знаєте, що є люди, які мають вади і не бачать у кольорі, бачать чорно-біле зображення. Це є такий процент. І тому спочатку робота над логотипом йде в чорно-білому варіанті. Ми шукаємо спочатку засоби виразності, робимо перший екземпляр, один з екземплярів в чорно-білому варіанті, як ви бачите, тут, в тій роботі. В цій роботі дуже, дуже виразно представлено. Да? Чорно-білий варіант логотипу, який добре масштабується, він має певні чіткі характеристики. І далі вже можна робити роботу над кольоровим варіантом. За типом виконання, ви маєте це знати, можна чітко виділити тільки три групи логотипів. Це перше – тільки текстовий логотип, наприклад, там Coca-Cola, наприклад, Sony, Panasonic – всесвітньо відомі фірми. Потім тільки знак, логотип, який виражає якусь певну знакову структуру. Один з таких знаків мені дуже подобається – це логотип української фірми «Нова пошта». Ви бачите, да? Він дуже виразний, він чіткий, добре запам'ятовується, і він має знакову структуру. І, що найбільше зустрічається, це комбіноване виконання. Це знак плюс шрифт. Оці три основні. Тобто це і є основні і всі принципи роботи над логотипом. Три функції. Текст, знак і комбінація. Текст плюс знак. Трохи конкретніше. Якщо робити тільки текстовий логотип, то ми розуміємо, що треба дуже добре знати шрифти. Зараз сучасні технічні засоби дозволяють нам швидко орієнтуватись, бо шрифтів є тисячі. І знаючи графічні програми, ви можете шукати шрифти, ви можете їх комбінувати, ви можете розробляти свої авторські шрифти текстові і виконувати логотип як автор шрифту. Мені найбільш до вподоби знаковий логотип, бо це знак – це спосіб виразу інтелекту дизайнера. Бо якщо ви маєте інтерес до графічного дизайну, ви раніше роздивлялись, аналізували різні графічні зображення і бачили, що є безліч різноманітних графічних знаків, але є такі виразні і такі цікаві зображення, що заворожують наш мозок. І ми розуміємо, як професіонали, наскільки талановито дизайнер зумів передати цей знак, що він запам'ятається. Ми запам'ятаємо фірму, запам'ятаємо її продукцію. Також є
комбіновані логотипи, їх найбільше в світі, ви знаєте, да? Наприклад, фірма Nike має шрифт і має знак певний, який ми всі бачимо, якщо ми бачимо якусь спортивну форму чи спортивний одяг, ми бачимо знак фірми Nike, ми знаємо, що це фірма, яка себе зарекомендувала як дуже гарна компанія, чи знак фірми Puma із спортивного одягу, да? Ми бачимо там начерк звіра та назву. І ми знаємо, що якщо ми купимо продукцію цієї фірми, ми гроші не витратимо на вітер. Також в цьому процесі треба враховувати, що якщо ви починаючі дизайнери, ви маєте орієнтуватись на традиції, які були, ви маєте розробляти свої нові розробки, орієнтуючись на класичні, гарні, професійно виконані роботи всесвітньо відомих дизайнерів. Це зрозуміло. Далі. Треба пам'ятати, що якщо ви розробляєте логотип шрифтовий, ніколи не потрібно використовувати стандартні гарнітури комп'ютерних шрифтів, що є у Windows, в Microsoft Office чи в Corel, бо їх знають всі. Тут немає роботи дизайнера. Ви маєте зробити пошук шрифту, який не дуже відомий глядачеві, маєте його доробити і маєте виконати роботу як автор. Далі. Розробляючи певний логотип, де є присутній і знак, і текст, ми маємо знати, що дуже великою складовою в подальшій роботі є поняття слогану. Дизайнер ще й має мати добрий мозок і креативне мислення. І він має ще й придумати дуже інтересний слоган, щоб ця продукція чи цей лозунг нам запам'ятався. І якщо ми тільки слухаємо, що, наприклад, «бери від життя все», то ми знаємо, що це «Пепсі». Я вам декілька таких інтересних слоганів скажу, щоб ви запам'ятали. І потім ми вже будемо подальше на іншому занятті вже розробляти логотип, думати над слоганом, фірмові кольори фірменного стилю робити і так далі. Значить, такі інтересні слогани. Є ідея, є ікея. Це перфетто, як кажуть італійці. Це дуже креативно. Потім Філіпс, змінимо світ на краще. Да? Це не сон, це Соні. Це ідея дизайнера, це дизайнерське мислення. Зараз у сучасності логотип переживає своє відродження, і всі основні провідні дизайнери світу спрощують зображення. Якщо 10 років назад, коли всі дорвались до комп'ютерних нових програм, всі робили дуже складні логотипи з тіньовими якимись там тональними підробками, робили якісь мультиплікаційні формовотворення. Зараз дизайнери прийшли знову до простих, чітких зображень, щоб реклама фірми була більш виразною і більш ефективною. Ну, от я думаю, на перший раз лекцію ми закінчимо на сьогодні. Якщо у вас є до мене питання, то я готовий відповісти на них. Будь ласка. Будь ласка, Лена. Які основні функції логотипу? Є 4 основні функції логотипу. Це його відмінність від інших, що найголовніше. Його гарантійність, тобто логотип має бути таким, щоб його виразний образ гарантував покупцеві, що він купує гарний товар і не витрачає марно грошей. Естетична функція,
Це дуже важливо, да? Він має бути ефектним, естетично грамотним і визивати в нас певні емоції. Та рекламна функція. Без реклами, ви знаєте, немає нічого. Товар на ринку не рухається. Без реклами немає ніякого підприємства, ніякої фірми. Без реклами немає зараз. Ми живемо в часі реклами. Є ще питання? Будь ласка. Які вимоги пред'являються до виконання логотипу? Добре питання. Ну що ж, є чотири основні вимоги. Це, по-перше, простота виконання. По-друге, це індивідуальність логотипу. По-третє, це привабливий зовнішній вигляд. І останнє, це його охороноздатність. Ясно. Ще є питання? Будь ласка. Сергію Петровичу, я хочу вас запитати, який був перший зареєстрований логотип? Це таке маленьке каверзне питання, але я на нього відповім. Колись ще була така історія. 1876 року, 1 січня, власник фірми пива «Бас» зареєстрував свій логотип. Там було напис шрифтом «Бас» і червоний трикутник. Це пиво існує і зараз. Але інтересно, що хазяїн фірми весь Новий рік сидів перед британським патентним бюро, щоб бути першим, хто зареєструє логотип. І він так увійшов в історію. Може, ще є питання? Я відповім. Будь ласка, Маша. Що мається на увазі охороноздатність логотипу? В широкому сенсі розуміється можливість відповідно до чинного законодавства зареєструвати логотип як товарний знак в патентному бюро і тим самим забезпечити комплексний захист мовного значення та знакового значення цього об'єкту зображення перед іншими установами. Все. На цьому, я думаю, вже можна закінчити. Дякую.